11 ранку на подвір'ї Державного історико-культурного заповідника Межибіж – екскурсія для військовослужбовців, які перебувають на реабілітації в одному з медзакладів області. Я вважаю, що це дуже добре, що хлопців вивозять, вони бачать, вони віддихають морально та й фізично, напевно, бо все время лікарні, реабілітації, треба якось розвіюватися. Свою колекцію розписаних воєнних артефактів «Квіти незламності» представила в музеї харків'янка, яка проживає у Хмельницькому, Анастасія Пономарьова. Це 8 композицій з відстріляних гільз та тубусів. Кожен гільза і тубус великий, вони відносяться до певного розпису. Там з одного боку традиційний розпис, там якийсь вазон або квіточки, а з другого боку це авторське бачення. Ця колекція, вона представляє розписи, які невідомі. Не Петриківка, яка дуже популярна, а такі от як Подільський розпис, про нього мало хто чує, там Опішнянський, який тільки на кераміці. А вони прям зібралися в одному місці, щоб показати людям, що в нас їх багато, вони ці цікаві і самобутні. Колишні елементи зброї художниця перетворила на арт-об'єкти, каже директор заповідника Олег Погорілець. Для військових, розповідає, регулярно організовують в музеї екскурсії. Діяльність музеїв, заповідників, вона показує, що яка в нас історія, яка вона глибока історія, яка вона цікава історія. І ця історія не тільки дуже давня, а вона й сучасна. І ось саме такі відвідини, вони дають хлопцям зрозуміти, для чого ж це все зараз відбувається, для чого вони не шкодують своє життя на фронті. Під час відвідин заповідника, каже директор, хлопці довго мовчать. Вже тільки під кінець вони починають говорити, що да, це цікаво, ми навіть не знали, що таке в нас є в Україні. Почуваємося дуже краще, що ми потрібні, що, ну, що нас не кидають. Релаксація, психологічне розвантаження допомагає хлопцям, каже психологиня Олеся Дармороз. За цією поїздкою вони і сплять краще, і набагато себе краще почувають. За словами Анастасії Пономарьової, експозицію планують поповнити новими експонатами. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.